Національний студентський форум «Освіта, лідерство, відповідальність» почався в Ірпені на Київщині. Захід відбувається з нагоди 30-річчя Незалежності України, зібрав студентів з багатьох куточків України. Детальніше про події розповість наша журналістка Наталія Макогон. Форум розпочався з виконання гімну України. Основна мета зібрання – формування спільноти відповідальних лідерів студентського самоврядування. Це форум студентський з нагоди 30-ї річниці незалежності нашої країни. Ми допомагаємо студентам та високоповажним особам, які прибули до нашого університету, організуватися. До університету Державної фіскальної служби, де відбувався форум, завітали народні депутати, голова Київської обласної держадміністрації, мер Ірпеня, міністр освіти і науки та інші високопосадовці. Молодь – саме рухлива частина цього суспільства. Молодь – саме яскрава і креативна, і рухає всім тим, що в майбутньому народжує технології покоління, стартапи і все інше. У дискусії можливості вищої освіти в Україні взяли участь ректори українських вишів. Тож міністр запропонував їм одразу перейти до діалогу з молоддю. Розкажіть їм про свою молоду поступ. Від того, як ви починали, такими, як була ця молодь, як ці були студенти. Під час дискусійних панелей студенти зможуть презентувати свої проєкти, ініціативи та налагодити нові міжуніверситетські зв'язки. Сьогодні буде дуже багато цікавих дискусійних тем. Наприклад, це освіта під час ковіду, зараз це дуже актуальна інформація. Також буде така піднята тема, як про екологію, про стартапи, різні розвиток бізнесу в Україні. Урочистим моментом заходу стало підписання меморандуму про співпрацю між університетом Державної фіскальної служби та головою Київської обласної державної адміністрації. Саме ключове, що потрібно і університету, і нам, це практичні навички для студентів. Тобто ми забезпечувати стажування студентів, студенти, які побачать, як це працюється, якщо ти можеш впливати реально на рішення, ти можеш готувати ці рішення і ти можеш приймати ці рішення. Однозначно, ми сподіваємося, що вони будуть повертатись до нас на роботу. Очільник обласної держадміністрації порадив студентам не боятися ставити амбітні цілі і йти до них, незважаючи ні на що. Крім того, організатори оголосили конкурс на найкращий допис про Національний студентський форум у соцмережах. Охочі мають поділитися враженнями та світлинами із хештегом «Студфорум-2021». Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».